Усі ті, хто вчора голосував за те, щоб забрати в українців землю, будуть притягнуті до відповідальності. Ми змінимо закон про люстрацію, і кожен, хто натиснув кнопку за розпродаж землі, це ворог української нації, це ворог української державності. Я зміню закон, і їм буде пожиттєво заборонено працювати в органах державної влади, правоохоронних органах, обиратися на виборні посади, хоч у сільську раду. Ніде не будуть вони керувати. Я пожиттєво їм поставлю клеймо на лоба. Зрадник, злодій, той, хто розпродав у найтяжчий для українців час, розпродав українську землю. Я зміню закон про люстрацію. Ті, хто вчора голосував за розпродаж землі, ніколи більше ні вони, ні їхні онуки, ні їхні правнуки не будуть мати жодного стосунку до того, щоб керувати Україною. Рік тому на президентських виборах, півроку тому на парламентських виборах українці обрали їх, сподіваючись, що вони зроблять країну сильнішою. Вчорашнє голосування за розпродаж земель, за обезземелення українських селян – це фактично добивати Україну в найтяжчий час. Ці мародери не мають права керувати країною. Тому повинні бути дострокові парламентські вибори, а можливо й президентські одночасно, заборона обіймати будь-які посади тим, хто вчора проголосував за розпродаж землі. Я звертаюся до членів Радикальної партії, я звертаюся до всіх українців. Зробіть у цей час те, що залежить від вас. Візьміть списки вчорашніх іуд, які проголосували за розпродаж землі. Це депутати-мажоритарники, це депутати, які пройшли по списку, але вони не з космоса прилетіли. Вони живуть десь поряд з вами. Розмножте в інтернеті максимально їхні портрети, їхні прізвища, їхні біографії. Кожен українець повинен знати, хто цей Іуда, який проголосував за розпродаж української землі, за те, щоб забрати в українців землю, за те, щоб забрати в українців майбутнє. Українці повинні назавжди запам'ятати ці ганебні прізвища запроданців, які, користуючись важким моментом, замість того, щоб об'єднувати націю в боротьбі проти епідемії коронавірусу, вони розколюють націю, грабуючи її в найтяжчий час. Ми скасуємо цей закон. Ми заборонимо всім тим, хто вчора голосував за розпродаж землі, бути на майбутнє при владі. Ми їм поставимо клеймо на лоба, зрадник, Іуда і мародер, і українська нація виживе. Але ми, українці, повинні робити висновки, висновки. Тому що ця влада, ці мародери не прилетіли з космосу. Ви їх обрали своїми руками. Сьогодні вони отак виправдовують, у кавичках, ваш кредит довіри. Тому ніколи більше не ведіться на красиві картинки і на голосні обіцянки. Судіть по ділах, а не по словах. І ніколи, ніколи не забудьте тих, хто голосував за те, щоб убити українську націю. Хто голосував за те, щоб позбавити українську націю найціннішого її скарба – землі, нашої найкращої української землі.